В умовах війни кожен громадянин повинен знати, як користуватися зброєю та надавати першу медичну допомогу. Журналісти у тому числі. Тож сьогодні ми з вами пройдемо цей невеличкий курс. За час війни Росії проти України вже загинули 32 журналіста, серед них чимала кількість представників закордонних ЗМІ. Тому, аби трохи уберегти репортерів, поліцейські вищі почали вчити їх дбати про свою безпеку, як зі зброєю, так і з аптечкою. Перше, що у вас повинно бути, це засоби зупинення критичної кровотечі, до яких відноситься жгут-турнікет, так називаємо, це армійський жгут, розроблений фахівцями Сполучених Штатів Америки, який є на сьогодні передовим засобом зупинки критичної кровотечі. Він накладається максимально високо на руку. Тут є наліпка, яка фіксує його, після чого воротком ви робите 3-4 оберти і затискаєте повністю ваш тиск. Навчання журналістів проходили на базі Одеського державного університету внутрішніх сил, де курсанти під час навчання відпрацьовують різні навички: затримання злочинців в авто, поліція, руки на лице! Контроль! Работай! Та порятунок пораненого. Поліція! Поліція! Допоможіть! Допоможіть! Тут звичайні злочини закрили. Допоможіть! Журналісти входять до категорії осіб, які мають право на використання травматичної зброї для захисту. Тому одеським медійникам розповіли про заходи безпеки під час використання зброї, а також дали можливість постріляти у бойовому тирі. Зазначу, що на базі Одеського університету внутрішніх сил діють курси вивчення домедичної допомоги, а також з використання вогнепальної зброї. Деталі можна дізнатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ігор Ісаєнко, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».